Кажется, что... В этом шифрование Калыма. За 176.24.2014. В року введено в дію 1 квітня 2015 року. І це на жаль. Це алгоритм, побудований нашими колегами з Харкова. Він дуже схожий за структурою на АЕС, тому наразі я буду формулювати лише відмінності, які є в Калині, яких нема в АЕС. Цих відмінностей багато, насправді, ну, ми на них і зосередимося. Так, перше, що потрібно. Представляє стан шифрування у вигляді матриці, але розмір блоку у Калині є змінним. Калина дозволяє нам блоки у 128 бітів, у 256 бітів та у 512 бітів для параної. Довжина ключа не може перевищувати довжину блоку більш ніж удвічі. Тому для такого блоку у вас буде 128 бітів ключа і тоді 10 раундів. Або 256 і тоді 14 раундів. Тут буде або 256 бітів і 14 раундів, або 512 бітів і 18 раундів. Ну і нарешті тут буде лише 512 бітів і 18 раундів. Матриця. Значить, основним елементом калини є стовпчик у 8 байтів. Відповідно, матриця буде не квадратна. Тут вона буде складатись з двох стовпчиків, тут вона буде складатись з чотирьох стовпчиків, тут вона складається з восьми стовпчиків. Ось. Відповідно, специфікація описує раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять різних шифрів, які будуть позначатись, скажімо, калина 256, 512, так? Це калина, в якій розмір блоку 256 бітів, а довжина ключа 512 бітів, відповідно 18 раундів шифрування. Да? Ось. Так, тепер схема шифрування. Вона трошки простіша за схему АЕС. Зараз поясню. Значить, ми так само виконуємо додавання з раундовим ключем. Ми виконуємо subbytes. Ми виконуємо shift-rows. Ми виконуємо shift-calls, і це все ми робимо R-раунд. Тобто всі раунди у нас однакові, ми не викидаємо mix-calls з останнього раунду. Ось. Ну і наприкінці йде окремо забілів. Чому ми можемо так робити? Тому що додавання ключа в калині не завжди відбувається шляхом застосування операції XOR. Ну і, власне, послідовно це визначено. Отже, додавання із ключем.
буде звичайний XOR, якщо ви додаєте всередині шифру. Але на початку і наприкінці ключі XOR-яться, а додаються як 64-бітові інти. Тобто на самому-самому початку у вас ключі, ну, раундовий ключ, це також масив стовпчиків. Кожен стовпчик трактується як 64-бітове ціле число. Додається до відповідного стовпчику матриці стало за модулем 2 в 64-й. І все. Так. І в останньому раунді ми робимо так само. Відповідно, оцей mix columns, він вже не є лінійною операцією відносно додавання за модулу, він є лінійною операцією відносно XOR. І ми не можемо його звідси просто так взяти і видягнути. Тому структура раундів збережена, ну що трошки дозволяє знов-таки зекономити на задумку. Тобто ще раз, у нас використовується окрема операція з абілювими ключами за модулом 2 в 64. Дісталось нам у спадок від шифру ГОСТ. Так, використання модульного додавання для підсилення стійкості. Далі. Саббайт. В калині використовуються 4 різні S-блоки. Ці S-блоки задані таблично. Вони мають гарні криптографічні властивості, але не найкращі. Знов таки, щоб одержати найкраще, можна певним чином аналітично задавати цей S-блок. Ці S-блоки були знайдені випадковим пошуком. Випадковим пошуком із оптимізацією, наскільки мені вдалося зрозуміти. Автори насправді специфікацію калини не виставляли, як вони шукали ці S-блоки, але є інші статті цих самих авторів, там зрозуміло як. Відповідно, щоб випадковим пошуком знайти щось гарне, треба вимоги до цього гарного трошки послабити, бо ще раз, щоб знайти S-блок S, вам до 1000-ні випадкових генерацій, так? Ми такого собі дозволити не можемо. А тут, наскільки я можу стверджувати, були знайдені перші S-блоки з певними криптографічними властивостями, а потім вони трошки підкручували, щоб підсилювати інші криптографічні властивості. Ось їх залишилось 4. А застосовуються вони ось так. Оце в нас один стовпчик. Значить, тут буде блок, вони їх називають буквами P. Оце буде блок P0. Тут використовується P1, тут P2, тут P3. Тут знову P0, P1, P2 і P3. Тобто в кожному рядку використовується однаковий S-блок. Це дозволяє змінювати місцями шифтроус і саббайт, як це було в ASP. Так. Недолік такого підходу. Скільки пам'яті нам потрібно, щоб зберігати ці S-блоки? Кожен S-блок — це табличка байтів. Тобто 256 байтів на один S-блок. Так? Відповідно, маємо 4 на 256 байтів пам'яті на зберігання. А якщо нам ще зворотні S-блоки потрібні, то ще 1 кілобайт пам'яті, так?
Ну, насправді це дуже погано, якщо ви реалізуєте на малих пристроях. Тобто для смарт-карток калина із операцією додавання за модулем 2.64, яка на 8-бітових архітектурах, не проста операція, так? І з тим, що потрібно на борту зберігати велику кількість пам'яті, ці S-блоки не мають аналітичного представлення, їх не можна обчислювати на льоту. А в IIS-і можна. Це знов-таки це один з поінтів розробників. В калині не можна. Так. З сабайцем зрозуміло? Да. Так. Що строго? Ну, відрізняється тим, що SUF іде не в той бік, як в IIS-і. Ось. Ну і тим, що в нас форма матриці інакша, тому... ось якщо у вас матриця 8 на 2, то шифтроус робиться так. Оце байти першого стовпчика. Перші 4 рядки не зсуваються, а другі 4 зсуваються на одиничку. Так? Якщо у вас матриця 8 на 4, то там по 2 байти зсуваються. Тобто перший стовпчик після шифтроус. Тут перші два рядки не змінюються, другі два змінюються, зсуваються на один, ці на два, ці на три. Тобто використовується так само ідея рівномірного розпорошення байтів одного стовпчика по всій матриці, але у вас стовпчиків менше, ніж байтів у стовпчику. Тому тут з 8 байтів кожного стовпчику 4 залишаються, 4 переходять в інші. Так? Тут по 2 байти залишаються, ну в матриці 8 на 8, там чесний SUF, кожен байт переходить у свій новий стовпчик. Yeah. Ну ви собі намалюйте, будь ласка, матрицю 8 на 8, як вона зсувається, бо забудете потім. А я з вашого дозволу це малювати. Yeah. Так, тепер Mixed Codes. Значить, так само, як і в IIS-і, використовується MDS-перетворення, але воно вже буде над стовпчиками з 8 байтами. Ось. Відповідно, поле ZF28. Але породжуючи поліном інший, 1.1d, зараз я вам скажу, як він виглядає. 8 плюс x4 плюс x3 плюс x2 плюс 1. Тобто в калині використовується інше поле, ніж в IIS-і. Яким ми з цього маємо наслідок? Не можу сказати, добрий чи поганий. Ну, всі засоби апаратного прискорення IIS не застосовані для реалізації калини. В інше поле. Так? Але я так вважаю, що з точки зору національної безпеки, бо нам потрібно використовувати наші власні засоби, ну, то якийсь поле має. Так, що ж я так. Матриця. Матриця також циркулярна. І з такими коефіцієнтами. 0,1, 0,1, 0,5, 0,1, 0,8, 0,6, 0,7, 0,4. Бачите, для шифрування автори знайшли таку матрицю, в якої коефіцієнти не дуже великі. Бачите, 3 одиницьки, ну, це добре, так? Але зворотня матриця, вона трошки гірша. Вона також циркулярна, але тут коефіцієнти будуть вже АД, 95, 76, А8, 2F, 49,
D7 і за А. І знову таки, якщо ми реалізуємо калину, ну, швидкою реалізацією, як я проект сам розповідав, то значення цих коефіцієнтів не має жодного сенсу. Ну, ми передобчислюємо в табличці Т і просто використовуємо вже передобчислені значення. А передобчислення робиться один раз. То там не важливо. А ось для малопотужних пристроїв, де це потрібно обчислювати кожне розшифрування, тут бачимо, що розшифрування буде трошки повільніше. Бо коефіцієнти більше, і обчислювати їх будуть більший час. Так, тепер що в нас залишилось? Я тут собі закреплю. Так, я можу тут дуже вийти? Так, у нас залишилась схема генерації ключів. Ну, про розшифрування я нічого не говорю, так? Розшифрування виконується просто зворотнім порядком всіх операцій. І через те, що там є додавання за модулом, ми цю фішку перестали. Ну, хоча навіть її можна зробити для калини. Тобто, ну, так, там перші і останні ключі не чіпаються. Ось. Тобто в розшифруванні все як в ЕСі, лише нам потрібно знову всі S-блоки зворотні, так? Або зберігати, або обчислювати наново. І в нас інша матриця, трошки гірше. Так, тепер схема. Розвертання ключів. Ну, я її дуже коротко опишу. Якщо казати офіційною мовою, схема розвертання ключів алгоритму шифрування калина дуже складна. Ну, знову-таки, як я казав, то, що в ЕСі дуже проста лінійна схема розвертання ключів, складно-нескладно. Це багатьма вважається за надою. Ну, знову-таки, бо декілька атак, вони чіпаються саме за ці властивості. Ось. Щоб цього не було, розробники калини вигадали дійсно складну схему генерації рандомних ключів. Якщо коротко, воно розбиває ключ шифрування на дві частини або дублює, шифрує одну на іншій. З того, що вийшло, обираються раундові ключі, які шифрують певні константи. Тобто одне шифрування, потім друге шифрування, і те, що вийшло, оце буде раундовим ключем. Ось. Ну і недолік який? Якщо вам потрібно ці раундові ключі обчислювати на льоту, то ви будете витрачати дуже багато часу. Разів у 5 більше, аніж на шифрування одного раунду. Ось. Щоб це якось компенсувати, в алгоритмі всі непарні раундові ключі, це парні раундові ключі, просто сунуті на певну кількість байтів. Тобто у двох сусідніх раундів калини, ну, власне, нульового, і першого, і другого, і третього, так, раундові ключі будуть однакові, просто сунуті. Ну, там сунуті на півблоку приблизно. Ось. Ну, і це трошки дивно. Але знов-таки, це не можна вважати недоліком. Тому що, ну, жодної атаки, або навіть жодної ідеї, як це реалізувати для атаки, ну, наразі є 3 чи 2 статті, які ламають калини методом Meet the Middle. Ось. І вони там чіпляються за цю властивість, що у вас у двох сусідніх раундів майже однакові ключі. Тобто, якщо ви знайшли коректний байт ключа там на першому раунді, то він буде один байт ключа на нульовому раунді вже відомий. Так? Ось. Тобто вони там за це якось чіпляються, але всі ці атаки не супер теоретичні. Ось. Так.
Ну, що можна сказати так, підсумовую? Ну, власне, все, це вся різниця. Головна відмінність – це схема розгортання ключів. Інші відмінності – це форма матриці, це наявність аналітичних S-блоків замість аналітичних, це використання рахування за модулем в степені А, ось, в якості ускладнюючої операції. Ну, і там щось дрібничка. Ось. Значить, калина криптографічно стійкий алгоритм. Це ми доводили усім кагалам. Ось. Ну, тобто, попередня версія шифру калини, яка також звалась калина, і через це у мене особисто були неприємності, тому що я ламав одну калину, а вважали, що я ламав іншу калину. Так. Там додавання за модулом використовувалось кожного парного раунду. І така структура шифрування не дозволяла оцінити стійкість до відомих криптоаналітичних атак. Ось. Тут розробники прислухались, вони винесли додавання за модулем на початок і кінець, а середина, ну, ядро цієї калини, вона надзвичайний AES-подібний шифр. Всі методики оцінювання стійкості AES-подібних шифрів застосовані. Ми їх застосували, воно стійке. Воно дуже стійке. Ось. Ну, звісно, для параноїків. Але якщо вам потрібно реалізовувати калину у малопотужних пристроях, ну, в мене для вас погані новини. Це буде дуже-дуже складна задача. На звичайних архітектурах, ну, тут, знову, заточка йшла на 64-бітові архітектури, звісно, так? Поставчик 8 байтів, операції 8 байтами одразу. А на малопотужних пристроях і багато пам'яті треба, і багато обчислень треба. Ну і, мабуть, через це, коли ми наразі, ну вона є, скільки, 15 року, 2 роки, але дуже повільно просувається в індустрії. Ось. І не хочуть реалізовувати. Бо гост влаштовує попереднє, так? Да? Зафіксували? Ну і останнє. Сьогодні? Ну, розглянули американський стандарт, розглянули український стандарт, треба розглянути і російський стандарт шифрування. Він називається Кузнєчик. Я його саме так і пишу. Тому. Так, ГОСТ 3412, якщо я не помиляюся. Його прийняли у 2015 році і в дію вступив з 1 січня 2016 року, тобто ну, свіжачок. Так, значить, що потрібно сказати? Ну, знову я в головних відмінностях. Кузнєчик — це також СП-мережа, але це не AES-подібна СП-мережа. Структура лінійного перетворення, яка формує AES, з усіма його властивостями, а у Кузнєчику зовсім інша. Так, ну, давайте. Значить, Кузнєчик має лише одну довжину блоку і лише одну довжину ключа. Тобто блок у нас 128 бітів. Ключ. 256. Взагалі вся система національних стандартів Російської Федерації, ну, у галузі криптографії, вона заточена під довжину ключа 256 бітів. Там гешфункції повертає 256 бітів, еліптичні криві побудовані над полем 257-бітовим, тобто, ну, там все під це заточено. Ось. Всього 9 раундів шифрування. Раундова функція виглядає як функція звичайної класичної СП-мережі. Лінійне перетворення — це не лінійне перетворення, це додавання із ключа. І
раундів виконується 9, а потім ще окреме додавання із ключем К10. Замінити. В Кузнєчику використовується один із блок, байтовий також. Розробники стверджували, що цей S-блок був одержаний випадковим пошуком. Його криптографічні характеристики не найкращі, але добрі. Ось. Він використовувався перед цим по геш-функції стрибок, також в стандарті Російської Федерації, прийнятому у 12-му році. Ось. А десь у 15-му році група криптографів з Люксембурзького університету, вони шляхом реверс інженірингу встановили, що той S-блок, який стверджувався, що він табличний, випадковий, насправді має дуже чітку аналітичну структуру, як перетворення антипола на F16. І той, хто знає цю структуру, може реалізувати в апаратурі малопотужній роботу з цим S-блоком, ну, десь так, у 40 разів швидше за того, хто не знає цієї структури. Ось. І оця стаття, як вони це знаходили цю структуру, вона детективний роман читається. Спочатку там застосували фрі-аналіз, винайшли лінійні перемішування на вході і на виході з цього S-блоку, зняли. Потім там інтегральними властивостями знайшли, що там схема фейстеля всередині складена. Потім там два раунди малесенької схеми фейстеля в цьому S-блоці. Ось. Ну, в общем, дуже цікаво. Ось. Ну, для вас, як розробників, фактично в стандарті задано табличний S-блок, і нелінійна заміна відбувається над матрицею. Ну, фактично тут не матриця стане, тут вектор стане, так? У вас вхідний блок розглядається як 16 байтів, вектор 16 байтів, і кожен байт замінюється цим S-блоком окремо. Тут все просто. Да? Складно з лінійним перетворенням. Дивіться. Спочатку вводиться наш вектор x, x1, x15. Ми вводимо перетворення цього вектору, яке зветься r від x, x1, x2, x15, x. Тобто всі байти зсуваються, на останній байт записується певне обчислення від цього вектору. Це обчислення — це звичайний скалярний добуток. Коефіцієнти альфа від 1. Тобто якщо це представити у матричному вигляді, щоб одержати тут x15, буде 0, 0, 0, 0, 1.
так? І лише в останньому рядку, щоб удержати цей скалярний допиток, то тут буде альфа 0, альфа 1, альфа 2, альфа 14, альфа 15. Так? Всі операції виконуються у скінченному полі. Це поле, знов таки, у нас. Породжуючи поліно, я його звісно не пам'ятаю. Так, дивимося породжуючи поліно. Х8 плюс Х7 плюс Х6 плюс Х плюс 1. Головний вивод, висновок, не як в АЕСі. Насправді, ну, всі ж поля, вони ізоморфні одне в одному. Тобто вибір породжуючого поліному не змінює нічого з точки зору криптостійкості. Ось. Але з точки зору конкретної реалізації ще як змінює, так? Так от, а що це за структура? Скажіть мені. Що це за функція L? Що це за форма вектору? Що це за перетворення над цим вектором? Що це за матриця? Всім повинно бути соромно. У одних два семестри, в інших один семестр. Все це розповідалося. Матриця не має на базису? Ні. Добре. А що нам обчислює лінійні рекурентні співвідношення? Це супроводжуюча матриця лінійного регістру. На 16 байтах. Над полом ось це. Так ось, за наше перетворення L, це ось це перетворення повторене 16 разів. Тобто фактично, що відбувається тут в якості лінійного перетворення? Є лінійний регістр СУ зі спеціально підібраними коефіцієнтами альфа зворотнього зв'язку. В нього грузиться початковий стан, який задається вектором х. Потім цей регістр 16 разів проганяється, цей стан повністю оновлюється, і те, що вийшло, це буде результатом роботи нашого лінійного перетворення. Тобто ця операція, серед іншого, дуже ефективна для апаратної реалізації, для байт-орієнтованих архітектур саме. Ось. То в АЕСі дробили матрицю на колонки по 4, щоб досягти ефективності. Бо перетворення на 4 байтами можна було зробити ефективно, ну, циркулянтна матриця, а на 16 – ні. Воно там було там 16 разів складніше. Ось. Розробники Кузнєчика, вони оминули цю проблему іншим чином. Вони просто перебудували саму структуру лінійного перетворення від інших ідей. Ось. Ну і лінійний регістр там підібрано таким чином, щоб ось ця матриця, саме L, так, 16 степень матриці L, вона була дуже гарною матрицею з точки зору криптографії. Вони цього досягли. Так. Ну і власне все. Все, що залишилось, це схема розгортання ключів. Виробнення раундових ключів робиться за схемою Хейстеля. Які 4 раунди. І раундова функція. Ну, це, власне, та функція шифрування, яку ми ввели. Тут розробники знову економлять на коді, використовують одну і ту саму реалізацію для двох різних цілей. Ось. Фактично там ключ, який 256 бітів, ключ шифрування, розбивається на дві частини. Оце проганяється через схему Фейстеля. В якості ключів шифрування виступають певні константи, різні для кожного раундового ключа. І те, що вийшло, це буде, там, здається, одна половина того, що вийшло, це буде раундовий ключ. Тобто проста ефективна схема, яка використовує те, що вже є, що вже потрібно реалізувати. Ось. Дня?